Привіт, друзі! Зіркові новини? Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо період різдвяних та новорічних свят, немов жнива для українських артистів. Скільки ж коштують гонорари за виступи Тіни Кароль, Полякової, Монатіка та інших зірок? Розповідаючи про плани на новорічні та різдвяні свята, українські знаменитості рідко згадують корпоративи, на яких виступатимуть. Та зрозуміло, що під час повномасштабного вторгнення замовлень поменшало, а зірки ретельно перевіряють замовників. А що ви думаєте з цього приводу ставте лайк та пишіть у коментарях. Журналісти довідалися, скільки можуть заробити українські артисти за святкові корпоративи. Деякі гонорари це тільки оплата виступу зірки. Тоді як організаторам потрібно забезпечити техпобутовий райдер, також у зірок різниця, таймінг і бажання спілкуватися з аудиторією. Один з найвищих гонорарів запросила Світлана Лобода 3,5 мільйона гривень близько 100 тисяч доларів. Можливо, це тільки спосіб піару і спроба довести. Затербованість, адже зазвичай артисти вказують прайс у валюті. До того ж, він значно менший ніж у співачки. За даними найбільші гонорари у Полякової та Макса Барських. Серед топів і Монатік, який просить за виступ 40 тисяч євро. Ймовірно, це теж скоріш спроба довести, що артист досі в першому ешелоні. Полякова 25 тисяч євро. Настя Камінських 25 тисяч. Ірина Білик 20, Наталія Могилевська 15 тисяч. Потап та гурт мозгі 15 тисяч. Олександр Понома. Рьов 12, дзідзю, 10, гурт. Каска 10 тисяч. Мамаріка ріка, тисяч і шумий, 7 тисяч доларів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.